За Господь юдейники в нього прийшли, я добрий пастир і знаю моїх, і мої мене знаю. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя своє кажу за моїм вівці, ще інці вівці мають привезти розвіючку в кошарі, я можу привезти. Вони почують мій голос, і буде одне стадіо, мене за
людства. Як шанує людство, власне, саме себе. Дивимося, коли народилася дитя і його хрестять. Аж дитину ми кажемо, дитині дають хрест. Це не в тому поганому значенні, подекли ми думаємо, кажемо, Боже, за що ти мене караєш, за що ти мені дав такий хрест? Хай ніколи з нашого усіх стане покоєння. Ніколи. Якщо б ми не мали власних хреста, тобто якщо ми не будемо ухрещені ім'я Ісуса Христа і не мали цього хрестика чи медалки, які ми носимо на шиї, ми б не могли перенести все те, що сьогодні світ нам дає, пропонує. А те не Боже пропонує, дає. І коли ми кажемо, Боже, а за що ти мене хрест, що ти даєш мені хрест, ти все я кажу, Господи, я не можу цього хреста. І що саме, я його відрікаюся. А хрест той, який що? Мені дає силу і натхнення боротися. Радується мені одна історія, це початок 20-го століття, у 1900 році у Китаї була створена була така група, яка називалася боксери. Їхнім заданням було нищити все це, що є чуже. Нищити все це, що приносить чи принесли люди з Європи. Тут мається на увазі як християнство. І в Китаї існувала одна католицька школа, яку провадили монахи-священники і сестри-монахині. І в школі було біля 300 дітей. Знаючи завжди священник і сестри, що загрожує, що може загрожувати в небезпека, бо коли вони приходять до школи, вони завжди ніколи нікого не щадили. Вони це нищили, вбивали людей. І все ж таки сталося, що вони прийшли до цієї школи. Вони повністю вступили і відкрили тільки головний вихід дверей. І на цьому виході, на сходах, вони поставили розп'яття. Розп'яття Ісуса Христа. І сказали всім, як хто потопчить це розп'яття, без жодних проблем буде відпущений, тобто не буде йому загроза його власному життю. Тоді, без сумніву, як священники, як сестри монахині, як поступити в цей спосіб? Тому що, якщо цього ніби не зроблять, всі вони загинуть, і вони цього свідомі. І вони кажуть дітям, поступайте і поступіть, хто як вважає по своєму сумлінню. І дійсно сім. Приблизно 6-7 дітей все ж таки наступили на це розп'яття, і вони були дійсно відпущені, не було їм загроза їхньому життю. І коли прийшла черга на одну дівчину, яка, бачачи це розп'яття, яке лежить, вона не наступила, але переступила цей корпус, тобто цього розп'ятого Спасителя, і повернулася, щоб йти далі. Цей момент пролунав вистріл. Дівчину на місці було вбито. Вона впала на розп'яття. Її кров цієї малої та милої дівчини облило це розп'яття Спасителя. І вона, впавши на нього, обнявши його, і сказала, Господи, нехай ця моя кров буде так само сьогодні знаком, як твоя кров, яку ти пролив за нас. Але знаком силою і натхнення,
щоб більше ніхто тебе не топтав. І знаєте, після цього ніхто цього більше не зробив, тобто не топтався. І всі діти були вбиті. Одночасно і священники були вбиті. От, власне, це є свідчення у житті кожного з нас. От що таке є хрест? І сьогодні, звертаючись до братів і сестер, насправді тут цей святий храм, який посвячений Жодорому Христу, для вас важаю, і не тільки для вас, для цілого нашого суспільства, в особливий спосіб для нашої України, щоб ми зрозуміли, що хрест – це не якесь страждання. І дасть нам впевнену любов до того, що маєш цього святого. Ми з ним переможемо у сьогоднішньому часі. Амінь. Слава Ісусу Христу!